А напередодні осіннього розпродажу ми вирішили зміцнити нашу команду. Зустрічайте спеціаліст низьких цін Назар Коротиш. Осінь прийшла, врожай принесла, ціни носимо, техніку виносимо! Тільки з 12 до 22 жовтня новий дзеркальний фотоапарат Nikon на 10,2 мегапікселі всього 620 гривень на місяць в нульовий кредит без довідки про доходи. Foxmart. Гігант техніки, гігант можливостей!